За останні тижні, за останні дні Китай багато говорив про те, щоб знайти якийсь шлях, вихід з конфлікту. Ви також мали контакт безпосередній, а також зустрічі. Якби ви хотіли б сказати якусь одну причину, важливу причину, яку вони вам би сказали, щоб вона вас переконала? Або слабку сторону їхнього, того, що вони кажуть у Китаї. Давайте спочатку скажіть про основний слабку сторону цього, а потім про сильну сторону. Найголовніше в тому, що ми втратили людей. Українці. Не китайці, не будь-хто. Тут питання не в Китаю. Я їм вважаю, нехай китайці будуть живі і здорові, щоб у них не було війни. Але це ніхто інший, як українці. Ми втратили людей. Росія почала війну. Життя забрала Росія. Війна на нашій землі. Ми знаємо всі кризи, які були. І це абсолютно правда. Це не штучний план, який ми запропонували. Ми запропонували те, як можна вийти з цієї ситуації, закінчити війну по закону, поважаючи статут ООН, міжнародне право, людей, цінності, виклики ядерні, екологічні, продовольчі, згідно всього енергетичного, згідно всього того, що ми пережили. І тільки ми знаємо, як це. Я можу погодитись, коли люди додають свої пропозиції, і це правильно. Ми так спрацювали з зерновою ініціативою. Ми розуміли, який повинен бути коридор, яка кількість, який об'єм потрібен іншим країнам, і не тільки нам, продавати зерно, а країнам, у яких дефіцит. Ми все це розуміли, і а вже ж підключились з посередництва ООН і Турції, ми змогли це зробити. Вони додавали своїх пропозицій і змогли допомогти налаштувати цей коридор. Ось як ми працюємо разом. І це правильно, і прекрасно. Але спочатку хтось повинен взяти і покласти на папір. Конкретний план. З зерновим коридором вийшло. Де подивіться зараз, Росія постійно блокує його, але ми так зробили, що люди не розуміють, як так можна блокувати. В чому питання? І ми продовжуємо цю ініціативу. Тиснемо, але продовжуємо. І знов всі бачать, і Росія визнає, що вона блокує. Але у нас був план. Який? Ми запропонували разом з Гутєрішем і з президентом Турції. Ось який план до зерна. Ось який коридор. Ось як безпечно воно буде діяти. Ось що нам потрібно. А потім вже ООН і Турція почали говорити з цим планом з Росії. Вони сказали, а чому ви проти? А вже ж вони завжди проти. А вже ж проти будь-чого, будь-якого життя. Але тим не менш, складно, коли є чіткий план. Тому і позиція наша до формули миру, а вже ж ми хочемо залучити країни, розробити план з країнами, які не хочуть нічого блокувати, які хочуть реально реалізувати мир на європейському континенті, розробити все. І ось чому я вважаю, що тут у нас перевага. Що стосується слабких позицій, інших пропозицій, про те, що ви сказали, вони можуть взяти свої позиції, прийти з ними на наш майданчик, прийти до нас. Це ж знов-таки про життя людей, це ж не про політику. Завтра кожна країна може вийти і сказати, ми придумали план миру. Послухайте, це слова. Там можуть бути логічні, реалістичні ідеї. Давайте їх, заходьте до нас, якщо ви за мир, по правилах, по нормальних правилах, які ми запропонували, давайте. Деякі речі можна змінювати, деякі речі можна додавати. Це нормальний діалог. Тому що коли ви хочете вирішити питання, наприклад, ядерної безпеки, ми дуже там, вибачте, флексибл до країн, які є ядерними державами. Вони є гарантами Будапештського меморандуму. Нехай вони прийдуть на цей майданчик, і ми проговоримо, як це вирішити.
Ми не хочемо там нічого нав'язувати. Ми хочемо просто розуміння, що не може бути зброя, бойовики тощо на атомній станції. Не може станція не працювати. Не можна затоплювати станцію. Не можна погрожувати всьому європейському континенту Чорнобилем знову, тільки в 6 разів більше. Щоб закінчити про Святого Отця, ви говорили з папою про близькість російсько-українського народу. Може, це не дуже сподобалось українському народу? Я пам'ятаю, що несли хрест українська і росіянка. Це, скажімо, він може бути посередником миру у цій ситуації, чи це неможливо, щоб таким чином вирішувалась проблема Риму? При всій повазі до його святості відношусь. Сам формат посередництва України з Путіним, тому що там тільки він. Ну, все інше вони просто йдуть вбивати або вмирати, або бояться вийти на вулицю, щось сказати. Тобто це питання... Питання в тому, що нам не потрібні посередники між Україною і агресором, який захопив наші території. Ми повинні розробити план дій щодо миру, справедливого миру в Україні. І ось тут ми запрошуємо, і я це сьогодні сказав, Його Святості, Ватикан, ми запрошуємо як одних з лідерів до цього формату. Моє враження, що спочатку треба все розробити, а не ні в коєму разі не блокувати, не запрошувати Росію, яка заблокує. Я хочу нагадати, у нас була платформа посередництва між Україною і Росією. Там конкретне було посередництво, там конкретний розроблений план, нормандський формат, який спустили на технічний рівень, називалися вони виконання Мінських угод. Вісім років – нуль. Просто нуль. Просто потрішки поміняли людям паспорти, забрали у людей, які на окупованих територіях, громадянство, мобілізували їх, змусили їх стояти на тій території і на контактній лінії. Викинули всю нашу українську освіту. Заборонили мову цієї держави, мову України. Як можна це робити просто? Ви ж знаєте, заборонили українську церкву. Тобто вони влізли всюди. Вони принесли зло і Росію. Ось і все. Тому посередництво з Путіним не може бути. Ми знаємо наслідки. Питання не в Ватикані. Це не Ватикан, це не Сполучені Штати, це не Китай. Це не Латинська Америка, це не будь-яка європейська держава. Питання в форматі. Посередництво з Путіним, він вбився, не може бути.